О 8 ранку на подвір'ї Терешківської школи збираються учні з батьками та вчителями. Перед початком велопробігу пам'яті в актовій залі закладу учасникам провели інструктаж з безпеки руху на дорозі. Учасники рухаються відповідно зі швидкістю колони. На велосипеді поїхати, покататися просто хочеться. Просто я ніколи так не їздив, і прикольно їздити, коли машини тебе супроводжують. Велопробіг під назвою «Пам'ять, слава, честь, звитяга» організувала Марина Сапєлова. Якою метою було? Ну, звичайно, вшанування пам'яті наших доблесних воїнів. Хочемо донести і дітям, і людям, що хто не пам'ятає свого минулого, той і не цінитиме свого майбутнього. Привернути увагу навіть до того, що відбувається зараз в країні. І рух – це життя. Це у нас два в одному такий захід. Через дощ учасники стартують із годинною затримкою о 10 ранку. До велопробігу пам'яті долучилися школяри 6 по 11 класи. Очолює велоколону Віталій Турпідько. Він учасник АТО. По-перше, молодь нашу треба приучувати до спорту, до здорового способу життя. І саме головне, щоб вони розуміли, що війна – це не те, що показують в фільмах. Цей жах, він не потрібен, але готуватися до цієї війни потрібно наймолодше. Двоюрідний дід воював в Другій світовій війні, має орден Червоного Красного звання. Велосипедисти зупинялися біля братських могил у селах Микільське та Зінці. Там поклали квіти та вшанували загиблих у Другій світовій війні хвилиною мовчання. До велопробігу приєдналася семикласниця Анастасія Назаренко. Про участь пояснює так. Мені подобається спорт, люблю брати участь у всяких конкурсах. Дідусь воював у Другій світовій війні. Чи прадідусь. Об 11:15 учасники велопробігу фінішують на подвір'ї Терешківської школи. Такий захід у Терешківській громаді провели вперше. Богдана Кужильна, Микола Єрьоменко, новини ЮА Полтава.